Він хороший і добрий. Він дуже чуйний до людей і завжди вміє вислухати. Він духовний наставник і мудрий порадник. Він постійно їздить на схід до наших воїнів. Це є волонтер номер один нашої громади. Він надзвичайно ердована людина і дуже цікавий співрозмовник. А ви бачили, який благоустрій він зробив біля храму? Ну що про нього можна сказати? Він є справжній патріот України. Він завжди допоможе і старому, і малому, і будь-кому. Отець Володимир – гордість нашої громади. Ми пишаємось ним. Ізяславщина завжди славилася непересічними особистостями, які вибудовували власний авторитет в громаді своїми життєвими пріоритетами, особистим прикладом та вчинками. Одним із таких людей є благочинний храмів Ізяславського округу Хмельницької єпархії Православної церкви України митрофорний протоієрей отець Володимир Ковальчук, мешканець міста Ізяслава Шепетівського району Хмельницької області. У 1999 році з благословіння на той час єпископа Хмельницького і Кам'янець-Подільського Антонія, на даний час вже покійного митрополита, я був висвячений і направлений на прихід у місто Ізяслав. Важкий тернистий шлях випав на долю цього священика, який пройшов шлях від тотального несприйняття на теренах Ізяславщини, від сектантства, яким часто нагороджували його, до моменту, коли людина стала провідником національної ідеї, провідником, лідером соціальної думки, виразником цієї думки і найбільше втілювачем цієї думки в теренах Ізяславщини, на теренах України. Було дуже важко, тому що було багато дуже дорікань зі сторони людей, особливо прибічників Московського патріархату, який на той час мав дуже великий вплив і авторитет на теренах Ізяславщини. Ну, отця Володимира я знаю давно, ще коли він зовсім юний прийшов в Ізяслав. Він як досвідчена, дуже молода і досвідчена людина, організував людей, як почав будівництво храму святомученика Пантелеймона. Дуже багато що було зроблено. Будувалися храми в душах ізяславчан. Адже здійснювалася одвічна мрія українства – мати свою помісну церкву. Ми маємо сьогодні результати, можемо пишатися роботою Володимира Дмитровича. Видно його талант і керівника, і організатора на сьогоднішній день. Ви подивіться, який серйозний зараз облаштований храм на Харчомаші. Будується і новий храм Святого Миколая Чудотворця. Звичайно, допомога звідусіль і дося, але враховуючи те, що отець Володимир є в душі серйозний патріот, серйозний борець за незалежність України, який може організувати практично з нічого всіх людей. Володимир Дмитрович, його релігійна громада зайняли чільне місце на шляху волонтерства. Є певні успіхи, є підтримка Збройних сил України в цілому і підтримка ізяславчан, які сьогодні служать в Збройних силах України. Є підтримка внутрішньопереміщених осіб. І за це все, за цю організацію, хочеться сьогодні подякувати священнику. З перших днів війни ми розпочали діяльність волонтерську по виготовленню продуктів, сухих супів та інших речей, які були необхідні хлопцям на фронті. Ми знайшли приміщення, були котельні, зібрали жіночки мікрорайону під його керівництвом. Організували сухі пайки, сухі борщі, супи. Люди з округи зносили все, що могли під його керівництвом. Він організовував поїздки на схід. Постійно
ми йому допомагали. На той час працювали всією громадою. Це з допомогою і голови на той час адміністрації, з допомогою підприємств, керівників підприємств, з допомогою працівників культури, з якими ми неодноразово і їздили на передову. Ми збирали ці речі, переробляли їх у приміщенні, яке надала нам на той час тепломережа, і відвозили самотужки і все на схід нашої держави. Коли почалася війна, дуже багато було різних напрямків, різних думок. Появилось дуже багато волонтерів. Але за все своє армійське життя, а це вже з 6 березня 22-го року, я завжди пам'ятав і знаю одне, що є очі Володимира, який завжди звернеться до нього, він завжди приїде. І не зважаючи ні на що, він привезе те, що тобі необхідно. Він привезе допомогу, він привезе Боже благословіння, він привезе пораду, як що робити. Моя місія поїздок є не тільки доставити нашим захисникам вантаж, чи продукти, чи інші речі, але ще і духовна місія, яка, напевно, що відіграє важливу роль у душах наших хлопців, тому що багато потрібно з ними спілкування, багато просять допомоги духовної. Так само і приїжджаючи туди, доводиться і служити, богослужіння проводити і в різних місцях, і в місцях дислокації, і в місцях, де вони перебувають безпосередньо, а це і посадки, і окопи, і бліндажі. Просять духовної опіки, просять молитви, просять спілкування, сповідаються, тому що це дійсно для багатьох є важлива духовна підтримка. Він ніколи не підведе. Ми були і в Курахові зустрічали з ним, і в Новомиколаївці, і Орехове, Мала Токмачка, Роботіно. Ну, до Роботіно не доїхали, там важко було, але разом з тим завжди він був з нами. І завжди ми з думками були разом з ним. Було і таке, що в Орехові, за Оріхов, виїжджали ми і за Оріхов, приїжджали Маріупольську трасу, він мені допомагав проводити евакуацію полеглих наших хлопців. Він благословляв наших воїнів. Тому я певен, що отець Володимир – лідер в нашій громаді. Порядна, чесна людина, і яка об'єднує вокруг себе патріотів України і виховує молодь в дусі любові до України. Велика вдячність працівникам культури, тому що з їхньою допомогою придбано вже велика кількість дронів, хоча і до цього вони також допомагали коштами. Ці кошти збираються з концертів. Приємно те, що з вдячності за це наші військовослужбовці, які отримують ці дрони, ще й висилають відео, де можуть собі ці люди побачити, як їхня праця приносить користь, де цей дрон, який вони придбали, наносить нищівний удар по ворогу. Віримо, що наша праця, вона буде увінчана. Найбільшим благом, до якого ми прагнемо, якого ми хочемо, це перемогою. Інакшого миру ми не хочемо. Мир повинен бути справедливий, і мир повинен бути з перемогою, з визволенням наших земель, територій і поверненням додому наших рідних і близьких, про яких ми не забуваємо і ніколи не забудемо, а будемо пам'ятати. Хочеться йому подякувати як людині, яка запалила душі інших людей, організувала, і сьогодні ця вся робота має результат. Слава Ісусу Христу і слава Україні! Люди із Яславського краю завжди висловлюють щиру вдячність отцю Володимиру за його добрі справи та високу порядність у всьому, до чого б не торкалася його душа. Адже він віддає себе шляхетній, самовідданій справі, своїми знаннями та працею славить наш край та є гідним сином України. Нам є ким пишатись.